Тому що в нас, ви самі бачите і знаєте, що ціни ні на що практично ніколи не падають. Вони тільки повзуть до гори. Так що нашій владі віри нема. Нереально, не зменшать, нічого не буде дешевше. Якщо людина буде заробляти більше, ну то тоді їй буде менший відсоток від зарплати. А так, я вже стара, але я не думаю, що щось колись хтось зменшить. Чесно кажучи, я вже не вірю нікому, тому що комунальні послуги настільки дорого, пенсія мінімальна і вистачає тільки на комунальні послуги. Якщо ще хтось хворіє, не дай Бог, то взагалі не вистачає грошей. Не вірю я в це. Все можливе, може і домовляться. Ну, якась уступки будуть, знаєте, домовитися, щоб просто так тобі дали, такого бути неможливо. Ну, що в цьому світі? Нам треба працювати і заробляти гроші, і платити за газ. Не вірю. А чому так вийшло? Ну, там, що у нас буває щось дешевше, хіба, я сумніваюся. Все не для людей.